Привіт! Якщо ви хочете запекти смачну рульку і не знаєте як, буду рада, якщо скористаєтесь цим варіантом приготування. Неймовірно ароматна, смачна та апетитна рулька із смачнющим доповненням у якості печеної картоплі з спеціями та печеної квашеної капусти на подушці із яблук. А головне, що готується усе разом і усі будуть ситі та задоволені. Свинячу рульку перед запіканням потрібно відварити до готовності, тільки так вона буде ніжна та м'яка. А щоб м'ясо стало ароматним та смачним, всередині до бульйону додаю 1-2 морквини, 1 цибулину, 1-2 головки чеснику. Розрізаю його навпіл, щоб він віддав максимально свій аромат. Лаврове листя 3-4 штуки. Якщо маленьке, як у мене, тоді 5-6 листочків буде достатньо. 1 чайну ложку чорного перцю горошком і ще. Це не обов'язково, але додайте 2-3 яблука. І з таким доповненням до бульйону рульку потім можна буде і не запікати. Настільки вона буде смачною. Заливаю водою і коли закипить, вогонь мінімальний. Готую 1,5-2 години. Потім дістаю, обсушую та запікаю. Але обов'язково зробіть надрізи по шкірці, щоб спеції потрапили максимально всередину. Для цього 2 столових ложки меду, 1 столова ложка з верхом гірчиці і 3-4 столових ложки кетчупу або любого соусу до шашлику чи соусу барбекю. Цією ароматною сумішю ретельно змащую з усіх боків. І частину залишаю для того, щоб змастити наприкінці запікання. Далі у мене з одного боку буде запікатись квашена капуста. Для неї викладаю подушку із яблук, а з іншого боку картоплю запечу, яку я порізала кружечками. Обов'язково її солю та здобрюю спеціями. У мене це хмелі сунелі. На яблука ось так викладаю квашену капусту. Зайвий маринад із неї я відтиснула. Останнім доповненням це трохи цибулі та кілька ложок рослинного масла зверху на капусту та картоплю. У процесі запікання ще рулька віддасть свої соки та аромати капусті і картоплі. Це буде неймовірно смачна вечеря. Запікаю до тих пір, поки картопля не приготується при температурі 200 градусів, режим конвекція вверх та низ. Періодично буду перемішувати капусту та картоплю. Пройшла 1 година. Рулька стала ось такою рум'яною та апетитною красунею. Картопля, капуста. Голодним не залишиться ніхто. Буду рада, якщо такий варіант приготування вам стане до душі і ви ним скористаєтесь. А я вам бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!